Блакитна розміром 75 на 160 мм створювали тисячну за допомогою провідних технологій. Це стосується і дизайну, і захисту. Тут є елемент Spark. Він змінює колір при зміні кута нахилу банкноти. Є й металізована стрічка і навіть рельєфний елемент для незрячих. Ну, самая главная отличительная особенность новой купюры, которая сразу же бросается в глаза, если сравнивать ее с нашими купюрами, уже находящимися в обороте, это непосредственно площадь купюры, как ни странно, это по площади самая большая купюра. Плюс невооруженным взглядом видны дополнительные элементы защиты, которые используются в этой купюре. Дизайн купюри схожий на нові 20, 50 та 100 гривень. На лицьовій стороні банкноти зображений Володимир Вернадський, а на зворотній – президія Національної академії наук України. Що ж думають з приводу нової банкноти дніпряни? Нормально. Я, наприклад, не проти. З нинішніми цінами, звісно. Ну, я думаю, при покупках, там, я в розмірі, наприклад, 10 тисяч, думаю, дуже удобно буде, мені здається. Завдяки розміру та кольору банкноти українцям буде легко визначити номінал, а велика кількість ступенів захисту допомагає уникнути підробок, впевнені економічні експерти. Марія Бондар, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».